воєнного стану, а також карантинних обмежень, наша система розширила можливості доступу до безоплатної правничої допомоги. Саме за допомогою чат-боту в телеграм-каналі або зателефонувавши на єдиний контактний номер системи безоплатної правової допомоги, ви можете отримати консультації або роз'яснення юристів. Контактний номер 0800 213 103. Він є безкоштовний по всій території України. Якщо ви також перебуваєте за кордоном, у вас немає можливості отримати роз'яснення або консультації юристів, так само за допомогою цього ж чат-боту в телеграм-каналі ви можете задати питання, які вас цікавлять. І наші юристи нададуть вам відповідь. У Україні існує, в Полтавській області існує 28 точок доступу до безоплатної правничої допомоги, що свідчить про те, що кожен громадянин може отримати безоплатну правничу допомогу безперешкодно. Дані точки доступу зазвичай знаходяться в районних центрах або в містах. Щодо міста Полтави, то наші точки доступу знаходяться за адресою вулиця Європейська, 37/40, а також вулиця Міщенка, 2. Графік роботи з 9 до 18:00 без обідньої перерви з понеділка по п'ятницю.